Кілька міських черкаських маршруток стануть заміськими. Йдеться про рейси номер 5 та 25. Частина автобусів за цими маршрутами тепер проїжджатимуть на кілька зупинок більше – до села Червона Слобода. Там з грудня минулого року працює Черкаський міський РЕМ. Тож Черкаський виконавчий комітет ухвалив рішення продовжити частину рейсів до зупинки електромережі. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет. Відтак, перша маршрутка відправлятиметься о 6:45, а остання – о 17:40.